Наймасштабніша інвентаризація земель у 2023-му та виклики для міського бюджету у році прийдешньому. Чернівецький міський голова підбив підсумки листопада на щомісячній прес-конференції. Тож, які кошти вдалося закумулювати завдяки переобліку міського майна та скільки недоотримає місто внаслідок передачі військового ПДФО до державного бюджету, вже готові розповісти журналісти ТВА. Протягом року, що минає, у Чернівцях здійснили наймасштабнішу інвентаризацію земель. Про це на щомісячній прес-конференції розповів міський голова Роман Клічук. У цю зону інвентаризації увійшли колишній першотравневий район та значна частина Садгірського, каже мер. Що вона виявила? Вона виявила, що дезорієнтовано на 1015 земельних ділянок є вільними, а є земельні ділянки, які знаходяться під нерухомістю. Це орієнтовно вийшло на 1143 гектари земель, які були практично не обліковані. Тобто ми розуміємо, що за ці землі не сплачувалося ні оренда, ні податок з земельний. Також цьогоріч проводився продаж земель на електронних аукціонах. Ба більше, цього року місто отримало рекордну суму у бюджет – 130 мільйонів гривень. У 2021 році земель продали на 32 мільйони, а у 2022 – на 94. Водночас кількість проданих ділянок збільшилась на одиниці. Переважно зросла тільки сума надходжень, зауважує директор департаменту урбаністики та архітектури. Зокрема, є декілька моментів, які на це впливають. Основний момент – це те, що підготовка земель, якісних земельних ділянок, які інвестиційно привабливі, вона відбувається мінімум півтора року. Інший фактор – це, напевне, гарні земельні ділянки, які раніше не виставлялися, зараз виставляються на аукціон, і ми маємо такі відповідні результати. При цьому не збільшивши велику кількість, не піднявши кількість земельних ділянок, які продаються. І ще важливий фактор – це електронні торги. Також у 2023 році додаткові десятки мільйонів гривень принесла місту оренда, каже міський голова. І також ще за 2023 рік ми маємо збільшення орендної плати орієнтовно до 50 мільйонів гривень. Все це було зв'язано з тим, що платили вже деякі фірми, які не оплачували, і збільшилася вартість землі. Також попрацювали гарно з боргами і додатково сплатили боржників в місцевий бюджет орієнтовну суму на 15,6 мільйонів гривень. Натомість у наступному, 2024 році, бюджет Чернівецької територіальної громади недоотримає сотні мільйонів гривень у зв'язку з рішенням про передачу військового ПДФО до державного бюджету. І це стане серйозним фінансовим викликом для міста, наголосив Роман Клічук. Орієнтовно це втрати по ПДФО – це 700 мільйонів гривень у 2024 році, і вже в цьому році не доплатять на 90, десь орієнтовно. Ви ж пам'ятаєте, що цей закон прийняли у листопаді місяці, але прийняли його ще числом заднім, тобто він почав діяти із 1 жовтня. Тобто ті кошти, які ми отримали за жовтий місяць і за листопад, їх, в принципі, автоматично знімають із казначейського рахунку. Ще одним викликом для міського бюджету стане і збільшення мінімальної заробітної плати. Орієнтовно ми прохали, що це тільки на 300 мільйонів гривень піде на зарплату. Аліна Рябко, Максим Білоткач, «Теми дня», ТВА.